Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні ми в гостях у проєкту «Тато Хаб Ужгород» і спілкуємося про їхні досягнення, про плани на майбутнє із координаторкою Євгенією Напудою. Вітаю. Вітаю. Власне, розкажіть нам про проєкт «Тато Хаб» в Ужгороді, як він з'явився і коли? У липні цього року в Ужгороді, Тернополі і Хмельницьку, паралельно в трьох містах Західної України, стартував проєкт «Тато Хаб». Цей проєкт передбачає популяризацію позитивного батьківства, відповідального татівства. Це проєкт про партнерські відносини між чоловіками і жінками. Ну і, звичайно, це психологічна підтримка родинам тепер під час повномасштабного вторгнення. Взагалі, проєкт «Тато Хаб» з'явився в перший простір такий з'явився в місті Краматорську завдяки громадській організації «Клуб Прибалок України», UA Fishing Club, який, власне, і реалізовує цей проект тут у нас в Ужгороді. Починалося все зі сплаву «Еко-тато може все», і тоді організатори побачили, що існує певна проблема між комунікацією татів і дітей. І після того, коли голова організації Ярослав Борисович Бойко побував на одному з міжнародних форумів, де був задіяний фонд народонаселення, побачив досвід створення таких батьківських, татівських просторів в Європі, то вирішив, а чому б не створити такий крутий майданчик для спілкування татів з дітьми в Україні. І так стартував «Тато Хаб» перший в Краматорську. Зараз мережа «Тато Хабів» налічує 15 центрів відповідального батьківства. Основним пріоритетом це, звичайно, є психологічна підтримка родинам, татусям, мамусям. Це, звичайно, освітня складова, тому що багато психологів навчають, як правильно комунікувати з дитиною, навчають про те, як чоловікам ставитися, підтримувати дружину, наприклад, допологовий період, пологовий період, післяпологовий період. Знаю, що засновані навіть школи татівства в інших містах України. Ми наразі, наш проєкт, він молодий, порівняно з іншими татохабами в Україні, які діють уже понад 2 роки. Ми тільки війшли, скажімо так, в смак цього проєкту, і нам, в принципі, вдалося вже зробити чимало за невеликий проміжок часу, відколи ми з'явились в Ужгороді. З 24 лютого. Чи змінилися акценти у діяльності хабів? Звичайно, цільова аудиторія, звісно, і очевидно, це є татусі. Проте дуже багато зараз наших відповідальних татусів, вони є на фронті, вони захищають Україну, і багато внутрішньопереміщених родин – наповнили наше місто, і тому контури проекту трошки змістилися, і ми працюємо не тільки із татусями, ми працюємо із жінками, чоловіки, брати, тати, яких зараз знаходяться на фронті. Ми не розділяємо ВПО і місцевих. Наші заходи, вони є для всіх родин, незалежно від того, внутрішньопереміщена особа, чи це є представники місцевої громади. Знаю, що вже нам затвердили наступний план в новому сезоні, буде також окремий напрямок діяльності в татохабах, це буде психологічна підтримка ветеранів уже цієї війни, тому що ми бачимо, наскільки змінюються потреби, запити у суспільстві, і «Тато Хаб», звичайно, він реагує на це. Власне, тобто на заходи можуть долучатися як і представники внутрішньопереміщених сімей, так і наші закарпатці. Так, звичайно, і це дуже круто, тому що саме завдяки таким спільним заходам внутрішньопереміщені родини інтегруються у місцеве ком'юніті, знайомляться із нашою культурою, з колоритом, мережуються, заводять дружні стосунки і пізнають наше місто, пізнають культуру. А наші представники місцевої громади відкривають для себе щось нове від внутрішньопереміщених осіб. І це дуже круто, тому що цей час, проведений спільний на нашому заході, він і йде для розбудови позитивного, відповідального батьківства відповідальних родин.
Ну, власне, якщо говоримо про відповідальне татівство, так, то як вплинула війна на таку вашу благородну мету? Чи змінилися якісь підходи? Зараз ми почали застосовувати свого роду арт-терапевтичні способи залучення і взаємодії із родинами, статусями. Тому що від 24 лютого фактично всі українці, я вважаю, травмовані через війну. У нас є колективний посттравматичний синдром, незважаючи на то, в якому місті ми були до 24 лютого чи після нього. А арт-терапія і такі творчі різноманітні заходи, які там передбачають застосування творчих якихось інструментів, вони позитивно впливають на психоемоційний стан людей, дітей. І це дозволяє знижувати рівень напруги, покращувати психоемоційний стан. Воно спрямовує на і налаштовує на таку доброзичливу комунікацію, між людьми, між батьками і дітьми. Така арт-терапія, вона дозволяє краще пропрацьовувати та якісь певні питання, прогалини, які існують у вихованні дітей. Крім того, ми запустили індивідуальні психологічні консультації. І це дуже важливо, тому що є люди, і татусі, і матусі, які соромляться приходити і ставити питання психологу, або проговорювати якісь свої проблеми, з якими вони зіткнулися. А індивідуальні консультації дають змогу індивідуально пропрацювати з психологом нашого проєкту, і це все анонімно. І в нас уже на сьогоднішній день психолог проєкту надала 15 психологічних консультацій. Вона визначає потреби, проблеми людей і далі направляє їх відповідно до психотерапевта чи до якогось іншого спеціаліста, залежно від того, яка є потреба на той момент у людини. Ну, власне, бачу, у вас дійсно спектр заходів дуже широкий. Це і арт-терапії, і різні майстер-класи. Але чи прослідковуєте, як це впливає на людей? Якийсь фідбек є, результативність? І, можливо, зараз би доцільніше зосередитись на психоемоційній підтримці? Власне, психоемоційна підтримка – це є один із напрямків і завдань нашого проєкту. І коли ми тільки розпочинали, тоді була гарна погода, літо, ми багато акцій робили на свіжому повітрі. І для мене, напевно, одним із найбільших таких показників, що дійсно нам вдається завдяки тому, що ми робимо, покращувати психоемоційний стан і єднати українські родини, це коли після заходів до нас люди звертаються, пишуть і відгукуються про те, що ми почували себе ніби одною єдиною родиною. І це, якщо так переглядати відгуки із кожного заходу, то вони десь так один через два оце речення зустрічається. Нарешті ми почули себе єдиною родиною і однією дружньою родиною, ніби одна сім'я, і це дуже важливо. Крім того, одна мама із Харкова після заходу, який ми організовували, це була тоді фінансова інтерактивна гра, такий бізнес-симулятор для дітей та батьків, вона після заходу підійшла і каже: ви знаєте, я вам так вдячна, тому що я вперше побачила, як мої діти щиро сміялися після того моменту, як ми сюди евакуювалися. От, і заради таких моментів я вважаю, що ну цей проєкт діє тут не дарма. Багато маємо таких відгуків від сімейних пар, тому що є багато активностей, які проводяться суто із сімейними або несімейними парами. Психолог працює над партнерськими відносинами в цих парах, навчає, як правильно будувати стосунки, як правильно реагувати на якісь конфлікти, як з них виходити. І коли одна із пар була на межі розлучення до того, як вони відвідали наші майстер-класи, семінари, іншого роду активності, то вже маємо гарну, успішну історію, що ну, це питання наразі розлучення цієї пари знято. І це теж мене радує, тому що, в принципі, те, про що цей проєкт, бачимо на виду, що дійсно воно діє. До слова, з якими запитами найчастіше у вас виникають пропрацювання з татами чи з сім'ями? Найбільше, звичайно, запитів – це психоемоційний стан.
підвищена тривожність, панічні атаки. Всі ці симптоми, вони, звичайно, і впливають на стосунки між чоловіками і жінками. Вони погано впливають і на комунікацію дітей і батьків, тому що батьки через це роздратовані, коли невпевненість у завтрашньому дні, невпевненість у майбутньому. І тому воно, це, я б сказала, такий своєрідний комплекс таких запитів, проблем, які, в принципі, виливаються у кожній родині по-своєму. І ми під час заходів ми бачимо, в якої родини є яка потреба, і після групових заходів вже наш психолог спілкується індивідуально з кожною людиною, яка має бажання. І це дає результати, звичайно. Бачу, що часто залучаєте до заходів і представників регіональної, місцевої влади. Яка мета от такої комунікації? Взагалі мені дуже подобається досвід роботи Одеського Татохабу, тому що там програма заходів Татохабу війшла в міську програму заходів для підвідомчому якомусь управлінні, яке відповідає за розвиток сімейної та молодіжної політики. Звичайно, у них вже більш напрацьований досвід роботи за 2 роки. Ми тільки почали, ми тільки стартували. І коли ми спілкуємося із представниками влади, розповідаємо про наш досвід, про те, що ми робимо, що ми можемо запропонувати громаді, то разом ми визначаємо якісь певні прогалини, які вже зараз є в Ужгороді стосовно сімейної і молодіжної політики. Вже в нас було проведено 2 круглі столи з представниками влади, з представниками організацій, які спеціалізуються саме розвитком сімейної та молодіжної політики. Ми визначили потреби, яка є відсутність певних чинників в нашій інфраструктурі для молодих сімей. І далі напрацювали цілий план, як нам спільно проєкт «Татохаб» із владою, як цю ситуацію покращувати для того, щоб українські родини, ужгородські, зокрема, якомога комфортніше і якісніше проводили свій час в Ужгороді і мали для того всі інструменти. Тобто, роботу ми розпочали, які будуть результати, це тільки час покаже. А ще бачила, що ви практикуєте майстер-класи з фінансової грамотності. Яка їх мета? Чи на часі вони зараз? До речі, майстер-класи з фінансової грамотності у нас проводить наш татохабівець, як ми його називаємо, учасник наших заходів. Це ВПО, бізнес-тренер із міста Харкова, сам татусь, який долучився до нашого проєкту і виявив бажання проводити такі майстер-класи з фінансової грамотності. Чому? Тому що в нього взагалі величезний досвід. Він працював із американськими тренерами по бізнесу. І, як він вважає, після 24 лютого оті всі тренінги, семінари, майстер-класи, оті всі поради, різні концепції, різні кейси для українців наразі вони вже не є актуальними. Тому сама природа бізнес-тренінгів і фінансової грамотності в умовах війни для українців вона змінилася. Тобто він під час цих тренінгів розповідає людям, як застосовувати певні інструменти для того, щоб максимально якісно планувати бюджет родинам, як правильно реагувати на нові виклики із точки зору економіки і економії бюджету, як правильно вчити дітей фінансової грамотності від маличку для того, щоб не було в майбутньому у них проблем. Він навчає, що таке взагалі гроші, як з ними поводитися родинам. І дуже багато родин після відвідування цих заходів, вони застосовують ті знання і навички, які вони отримали уже в себе вдома і в своїй родині, в своєму побуті. Окрім фінансової грамотності, у нас просто на ура і завжди маємо запити на проведення тренінгів з першої домедичної допомоги із нашими татусями, військовими інструкторами. Вони завжди радо відгукуються, коли у них є вільний час. Вони проводять для родин. Останній такий був тренінг, ми отримали запит від педагогічного колективу
загальноосвітньої школи номер 6 імені Гренджа Донського, від вчителів, а також від батьків. І тому було проведено тренінг для старшокласників, для вчителів і для батьків, для того, щоб вони отримали навички першої домедичної допомоги. От, це таке, що зараз дуже на часі. Ну, і багато маємо різних запитів, різних ідей. В наступному сезоні плануємо зробити і організувати щось таке на кшталт школи татівства або позитивного батьківства. Тобто ми ці курси, які наявні, ми їх якось будемо імплементувати в наш проєкт і будемо пропонувати відвідувачам Татохабу більше освіти, інформації, як правильно поводитися із новими викликами, особливо, наприклад, коли дружина завагітніла, коли народилась дитинка, там місяць від народження, 2 місяці. До речі, маємо гарні випадки і історії успіху, коли на наші заходи приходять родини із місячними немовлятками. Найменші учасниці наших проєктів було 3 тижні від дня народження. І це був такий класний захід для родин, такий сімейний пікнік «Бограч-паті». Тоді наші психологи працювали з родинами так комплексно, з різними завданнями, малювали все спільне майбутнє і налаштовували їх на позитивне. От. Ваші заходи, бачу, і на виїзди ви плануєте не тільки на базі бібліотеки. Так. Так, дуже часто і користується великою популярністю квест-екскурсії, які, до речі, розробили бібліотекарі, адже бібліотека є партнером Татохабу, і Татохаб як проект реалізується на базі бібліотеки, і розробили бібліотекарі квест-екскурсію, і вже неодноразово проводили екскурсію для внутрішньопереміщених родин містом. І завжди у нас є запити на таку екскурсію, тому що сарафанним радіо інформація поширюється через телеграм-канали, де компактно є присутні ВПО. От, ми робили влітку виїзні екскурсії для того, щоб познайомити внутрішньопереміщені родини із красою нашого краю. Це була екскурсія «Смаки Ужанської долини» для сімейних пар. Ми і знайомили їх з колоритом Закарпаття, з красою Ужанської долини, знайомили зі смаками Перечинщини. Вони мали змогу подегустувати смаколики і таку автентичну закарпатську кухню. Ну і, звичайно, максимально часу було присвячено для того, щоб психолог надавав поради для комунікації і для розбудови партнерських відносин між чоловіками та жінками. Планували ми робити сімейну риболовлю також, але погода нам завадила. Проте ми плануємо робити виїзди, маємо татусів, інструкторів, альпіністів, які вже виявили бажання провести екскурсію, туристичні походи десь в горах, піднятися на скелю для найменших. Ну, тобто буде дуже-дуже багато цікавого, яке буде об'єднувати татусів із дітьми і буде сприяти ефективній взаємодії і розвитку партнерських стосунків у сім'ї. Ну і, власне, користуючись нагодою, що би ви порадили нашим татусям? Якомога більше часу приділяти своїм дітям, тому що наш проєкт, в першу чергу, це про те, що татусі також важливі в вихованні дитини, не тільки як мама. І дитина потребує присутності в своєму житті обох батьків – і мами, і татуся. І тому кожну вільну хвилину важливо присвячувати своїм дітям. І нам просто згадаю такий випадок з нашого досвіду. Ми були співорганізаторами турніру Закарпатської області з пляжного волейболу серед юнаків, який був присвячений Дню українського прапора та Дню Незалежності України. І перший день, коли ми відвідали цей захід, то було дуже мало татусів. І діти фактично вони були розчаровані, тому що батьки передбачали, що батьки будуть за них вболівати, підтримувати їх. І дітям це дуже було важливо, тому що ми з кількома спілкувалися,
навчалися, то ну, для них було важлива і присутність батьків. І коли ми провели роботу із тими татусями, котрі були вже на заході, то на нашу радість наступного дня приєдналося більше і татусів, і мамусь, і ми спільно проводили цей час, і було видно одразу, як діти радіють, як коли батьки вболівають за них і тішаться їхнім досягненням. Тому татусям я раджу якомога більше приділяти часу своїм дітям, бути зацікавленими в проведенні спільного часу, бути присутніми в їхньому житті і просто любити своїх дітей. Що ж, дякуємо вам за вашу роботу, за ваш досвід і плани, хай всі ваші здійсняться. Дякуємо вам і вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Діалоги», попереду ще багато цікавого.